Зачасту ми використовуємо те, що можемо переробити його власноруч. Це із АГСів вистріли ВОГ 25 або 17 осколочні. І як показала практика, вони ефективні. Ще використовуємо ми гранати різного типу, оборонительні і наступательні. Ще використовуємо запальні. Аеророзвідка велику роль грає в сучасній війні, тому що аеророзвідка відразу, коли виявляє цілі, і відразу ж в декілька хвилин вона знешкоджується. Це рятує життя розвідки, тому що раніше розвідка робила цю роботу, а зараз безпосередньо аеророзвідка, якщо бачить ворога, особовий склад, техніку, вона відразу, ця ціль вражається. З 14-го я був в спецпідрозділі «Київ-1», а потім пішов відтіль. І коли повномасштабна війна почалася, я відразу пішов сюди. До війни хобі було. От іноді я літав на квадрокоптері, і як показала війна на сьогодні, це ефективна зброя, і не тільки зброя, вона і аеророзвідка, і до цієї аеророзвідки підв'язані всі види озброєння ближнього радіусу. Артилерія, міномети, батальйонна артилерія, бригадна і авіація в тому числі. Я на війні нещодавно цього року, виходить, швидко навчався. 2-3 неділі і вже навчився. Поначалу складно було так звикнути до цього всього, а потім вже ручки, коли вже привикли, і вже починаєш працювати. Понімаю те, що ми відсікаємо цих, як би говорити, русських. Тобто вони там десь виїжджають, ми координати передали, отработали. На війні я з 14-го року. Потім був перерив, і коли була повномасштабна війна, то я знову став стрій. Навички, пильність, це саме перше. Моторика мілка, пасів для дрону. І швидко перенести те, що ти бачиш в повітрі, швидко перенести на карту. Це для тому, що жодний вогневий засіб не стріляє без авіарозвідки. Тому що просто стріляти на маня, як колись там по картам, по чомусь, це неефективно. Це витрата боєприпасів. Видвинути кудись групу для того, щоб розвідати, це потрібно декілька днів. Якщо аеророзвідник на місці, він підняв пташку, за 2 хвилини побачив ціль. Я, як пілот і навідник, я швидко по карті передаю ці всі координати, і в декілька хвилин ціль вражена. ВОГ-17. Сюди лише накольник вставляємо, і він готовий до роботи. Це в нас з подствольного гранатомета. Автомат Калашникова. Додаємо хвостовичок надрукований на 3D і також накольник. Детонація відбувається за рахунок падіння під кутом 90 градусів об поверхню землі або бліндажа ворога там самого або автомобіля. Граната РГН оборонного типу. Хвостовичок, трошки використовується інший тип скиду, але він зараз, скид зараз працює на позиціях, та детонатор МД. Також можна сказати, звичайний, простіше кажучи, накольник, гвіздочок, і відбувається детонація за рахунок також горизонтального падіння. І цікавий боєприпас, ще один, це запальний боєприпас, тобто замикаємо контактну групу, запобіжник вставляємо, і при падінні відбувається розмикання контактної групи. Добре підходить підпалювати елементарно навіть перед позиціями, траву підпалити, щоб димну завісу зробити, або спалити бліндажик попасти, або по якомусь БК. Ну, з 27 лютого, можна сказати, 22-го року. Буквально там добу-дві розвіз своїх, так би мовити, з великого міста і вирішив іти. Взяв там цивільний автомобільчик, був там на перший час, і поїхав до військкомату. В одному там не взяли, там черги були, ну, перші дні ми знаємо, які були черги. В одному не вийшло, поїхав до іншого міста, і так потрапив в батальйон.
працювали спочатку на класичних мавіках. Ну, це загальна така пташка, цивільний дрон, який знайшли йому місце на війні. Вже активно використовуємо і результативно – це ударні дрони, це FPV-дрони. Це точковий удар, це йде точний, не розльот там артилерії чи танка на сотні метрів, це точечний удар туди, куди треба, по групі піхоті, жива сила, автомобілі, легка бронетехніка. Якщо пощастить, важка бронетехніка, ну, вона близько не під'їжджає. Більше працюємо FPV-шками по колісна техніка та особовий склад, бліндажі, бійниці, безпосередньо сама зброя, яка замаскована або залишена в посадці зі сторони ворога. Також використовуємо більші дрони, так звані гексакоптери. Це дрони з розмахом більше 2 метрів, які несуть і міни 82, і протитанкові міни, і саморобні фугаси. Якщо кинув на бліндаж, розкриває бліндаж повністю разом з особовим складом. І на ранок ти вже летиш звичайним мавіком, знімаєш результат своєї роботи, де розкритий бліндаж, де проходить евакуація 200-300 ворога. В планах також ударні літаки, це БПЛА літакового типу ударні. Це літачок, який несе на собі декілька зарядів, також працює за допомогою балістичного калькулятора, у нього є, який вираховує, коли, куди скидати, тобто, і задаєш йому цілі, і працюєш в основному по важкій техніці броньованій. Тобто це вже такий дальній БПЛА, 15 кілометрів плюс. У ворога на декілька голів дійсно вищий розвиток по засобам радіоелектронної боротьби, так званого ГРЕБу. В них залишки, звичайно, старі, нові розробки. Це купольна система може бути, наприклад, якийсь невеличкий чемоданчик з антенами, який заглушає радіус 400 метрів, або направленої дії. Тому важко пробити ці екрани, ці куполи. Іноді по декілька днів неможливо працювати, хочеш відпрацювати позицію, ну якусь жирну позицію, а ти не можеш цього зробити через захищеність радіоелектронної боротьби. Піхота сидить, а їхня аеророзвідка і ударні дрони працюють, активувалися, тому ми боремося з ними. Іноді, знаєте, є така, як раніше снайпер-снайпера шукав, і іноді ми шукаємо аеророзвідку. Нам більш також цікава аеророзвідка, тому що це, як знаєте, як паразит. За аеророзвідку все, що угодно може стояти. Мабуть, такі, як і всім, хочеться проводити час з сім'єю чаще. А так як ми розуміємо, що зараз війна і потрібно комусь захищати нашу країну і наших рідних. Тонька розуміє, вона знає, що я на війні, і вона розуміє, хоча маленька, але вона розуміє по-своєму. Сину 9, дочки місяць. Син є син, він розуміє, хоч, ну, насправді він дитина, да, 9 років, але він подорослішав, коли довелося виїжджати з країни. Звичайно, всім хочеться додому. Моя мотивація, я думаю, всіхня мотивація, всі пішли сюди на війну заради родини. Я з 14-го року на війні, я бачу, що таке розрушені дома, розрушені сім'ї, 200-300, як це важко. І я би в першу чергу не хотів, щоб це відбувалося вдома. Є місця у аеророзвідки, це зараз активно розвиваючийся підрозділ. Потрібні молоді оператори БПЛА різного типу. Боятися не потрібно. Треба приходити захищати свій будинок, свій дім. І будемо нищити ворога разом. Слава Україні! Героям слава!